Робота техніки зупиняється вмить, коли з-під завалів почувся дзвінок мобільного телефона. Рятувальники намагаються розібрати завали вручну. Згодом знову залучають техніку. Так, у Запоріжжі триває ліквідація наслідків ворожого удару, який завдали окупанти 7 листопада. Одна з ракет поцілила у цю чотириповерхівку. Тут, під завалами, загинула племінниця Віктора. Сестри мої, це діти, це дочка і зять. Були вдома, тому що сестра говорить, що вийшли, це саме, дзвонила Наташа, а потім друг, це все пропало. Хороші люди. Ви як добре, зараз? Отзивчиві. Це проклята війна. Все, що лишилося від квартири після ворожого авіаудару – ось ця фотографія. Дівчина на ній – 27-річна Софія та її син Адам. Загинули. Її сестра Аліна Павлішина у своїх соцмережах повідомила, що тіла рідних дістали з-під завалів вночі. Разом з ними загинула і бабуся дівчат. Пошукова операція тут тривала близько 11 годин. Рятувальники розбирали залишки осель, а власники намагалися забрати бодай щось вціліле. За речами прийшла і Юлія Стрелець. Дівчина мешкала у квартирі на 3-му поверсі. Нині ж, каже, не може навіть визначити, з якої сторони було її житло. Я на роботі була, приїхала, зразу бачила, що тут загорожено, нічого не могла зрозуміти, тому що все було завалено іменно. До останнього надіялась, що це не з нашим домом. У приватному секторі, куди також поцілили військові РФ, зруйновано будинок Дмитра Балабка. Чоловік розповідає, в момент удару разом з дружиною та 21-річним сином Єгором був вдома. Хлопця врятувати не вдалося. Сина з дочкою чи з жіною привалило тут. Достали їх. Син, к сожалению, погиб в больниці. Там скорую везли. У нього ноги, руки поломані, там таз. Ну, у нього, видать, все, тому що за столом сиділи. Жена зараз лежить, таз поломаний. Нагадаємо, 7 листопада військові РФ завдали по Запоріжжю 5 ударів. Поцілили по житловій забудові та онкоцентру, сказав начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Внаслідок цієї атаки 10 людей, серед яких півторарічна дитина, загинули, ще понад 40 дістали поранень. За інформацією директорки обласної дитячої клінічної лікарні Ірини Кулєш, серед травмованих троє дітей. У них діагностовано мінно-вибухові травми. 5-річного хлопчика з травмами голови та грудної клітини прооперували. Зараз він на апараті штучної вентиляції легень.